Розмальовує гільзи та змалечку долучається до волонтерства. На майстер-клас 10-річний Михайло прийшов разом з мамою. Для хлопчика це перший досвід, проте він старанно виводить малюнок. Я намалював доміки, марки, таке полянка сказати. Тому що я люблю таке полянки, таке відкрите небо. Я спробував спочатку на великій гільзі, але я взагалі не зміг намалювати. Долучилась до майстер-класу і вінничанка Віра. Її чоловік – військовослужбовець. Другий рік вважається зниклим безвісті. Для жінки це чудова нагода перезавантажитись. Покрити край, легше вже, а сам ескіз намалювати, то трошки важко здається. Але так як я не малюю, від природи сама я не малюю, я не художник, але намагаюся щось створити. Підтримати у важкий час свою подругу прийшла Наталя. Жінка працює вчителькою в ліцеї, часто волонтерить разом із дітьми. Присвятила свої малюнки вірі та перемозі. Я намалювала гільзу, на якій зображено наш герб України, що символізує волю. А з іншої сторони у мене є паростки пшениці, які означають життя і перемогу нашу однозначно. А інша гільза у мене Україна, і ще буде домальовуватися квітка, символіка, відповідно, Соня. Благодійний розпис гільз проводить громадська організація «ВінОК» разом з центром «Квадрат» та ветеранським простором. Ми всі перебуваємо в стані стресу, ветеранські родини найбільше. Тобто, якщо в родині хтось воює, а родина очікує, це дуже важко і складно. І цей стрес, його треба якось нівелювати. І не всі готові йти за допомогою до професійного психолога, але дуже багато людей готові прийти помалювати, полюпити з глини, поплести з бісеру або поткати на верстатику. А це розвантаження, це переключення і це психологічна така підтримка. Розмальовані гільзи передадуть фонду громади «Подільська громада», а восени їх продадуть на благодійному аукціоні. Всі виручені гроші підуть на підтримку Збройних сил України. Діана Волошинюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».